Розкажи, ну як ти кажеш, як Росія має горіти? Розбитоття росіянів в Росії вогонь, а потім, коли вони туди прийдуть, то вони також туди прийдуть і почнуть росіянів скидати вогонь. Так, в котли такі великі, правильно? Такі великі полум'я почнуть скидати, вони там вибухнуть. Добре. І зброї також вибухнуть. Правильно. І вони програють. Програють війну. Українці виграють. Так. Добре. Коли це станеться? Одного дня та й станеться. Одного дня та й це станеться. Ну, найближчим часом. І тоді можемо ми маємо пикати вібено-франківська.